У Мукачівському монастирі Святого Миколая отців Василіян відбувся чин похорону та прощання з померлим військовослужбовцем Юрієм Стасьо. Наші герої кладуть на цей жертовний і, можна сказати, несправедливий вівтар війни свою найбільшу жертву. Найбільшу жертву, яку людина може дати, це вони віддають своє життя. Військовослужбовець служив у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Добровільно пішов захищати кордони та суверенітет України на другий день повномасштабного вторгнення. Інколи в цьому житті ми журимося дрібними, маленькими речима і вважаємо ці маленькі речі, маленькі проблеми за найбільші біди у своєму житті. І серед багатьох людей у суспільстві є одиниці. Справді, дорогі в Христі, одиниці, що спроможні вийти за межі свого задоволення, своїх потреб. Одиниці людей, що живуть тими високими ідеями. Стасьо Юрій народився 14 листопада 1989 року, помер 16 серпня 2024 року. У нього залишилися батьки та родина. У пам'яті рідних назавжди залишиться добрим та чуйним. Дуже був хороший хлопець, прайорщик був, достойний був і достойно, як я знаю, виконував свої завдання, поважав батьків, всіх поважав, і сусідів, і родичів. Віддати останню шану військовослужбовцю прийшли рідні, друзі та небайдужі українці. Висловлюємо щирі співчуття рідним військовослужбовцям та дякуємо за подвиги, які ніколи не будуть забуті.